Учитель фізкультури з Чернівців посів бронзове місце на Всесвітніх спортивних іграх в Італії. Одразу по приїзду на урок до 8 класу. Кроком руш. Руки вгору вдих. Опустили видих. Відновлюємо дихання. Вадим Стасюк працює у 18-му ліцеї вже другий рік. Молодий фахівець каже, хоч викликів багато, та переконаний, він на своєму місці. Це все ж таки з дитинства я хотів стати вчителем фізкультури. Мені подавали хороший приклад, тому було в мене в кого брати цей приклад, навчатися. І тому мрія здійснилась, так скажемо. Чого я хочу навчити дітей? Щоб перш за все, це, щоб вони займалися спортом, щоб у них не було поганих, вредних звичок. Щоб у нас росла здорова і спортивна нація. Для того, аби досягти мети, Вадим Стасюк намагається бути суворим вчителем. Та діти кажуть, усі зауваження завжди по ділу. Уроки фізкультури в нас зазвичай проходять дуже цікаво. Вадим Васильович придумує різні ігри, заняття для нас. В цілому непоганий вчитель, краще, щоб було. За все, що було. В більшості випадків так. Да, він дуже гарно веде уроки. Що ми спочатку проводимо таку розминку, а потім граємо в волейбол. А якщо в залі, то через сітку. Своїм вчителем, який переміг на всесвітніх іграх, учні пишаються. Мені дуже подобаються уроки фізкультури, бо Вадим Васильович креативний. Він придумує кожен раз щось нове, якісь нові ігри. Також кожного уроку він проводить розминку, що дуже допомагає організму. І побігати після важких уроків – це те, що треба. В Італії Вадим Стасюк виступав разом з командою Чернівецької обласної федерації з рукопашного бою. Зайняли друге місце. А в індивідуальних змаганнях у Вадима Стасюка – бронза. Каже, високим досягненням завдячує своїм тренерам. Бо переконаний, такий досвід – це не лише про призові місця. Такі змагання дають впевненості, дають рішучості. Там брали участь понад 35 країн. Їхали ми туди взяти участь з рукопашного бою. Було дуже багато учасників, понад 5 тисяч учасників було. У мене в категорії було 10 учасників. Виграв я 2 поєдинки і в полуфіналі програв українцю за вихід у фінал. Перемогти вдалося німця та француза. Більшість учасників всесвітніх ігор – професійні спортсмени, каже Вадим Стасюк. Тож змагатися з ними було нелегко. Та головне – результат є. У 18-му ліцеї такими викладачами неабияк пишаються. Дуже відповідальний вчитель. Разом з тим, що він дбає про свій власний результат, про те, щоб досягати чогось, успіхів у житті, він не пропускає також і успіхи учнів. Тому що якщо Вадим Васильович веде нашу команду на якісь спортивні змагання, це означає, що вони обов'язково мають здобути якесь призове місце. Перше, друге, третє, неважливо, але він вболіває дуже за наших учнів і є членом цієї спортивної учнівської команди. Минулого року Вадим Стасюк, зокрема, готував старші класи до участі у військово-патріотичній грі «Джура». Людмила Крамена додає, молоді фахівці працюють на мінімальних заробітних платах. Та міським управлінням освіти видано наказ цього року стимулювати таких педагогів преміями в розмірі від 10 до 50% від посадового окладу. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Сі4».